Доброго дня, Миколаїв, 26 серпня, 24 рік. Фундук. Сьогодні в нас буде на огляді фундук. Ось. Ну, думаю, хто розуміється, той відразу побачив. Ну, і це наш улюбленець, шедевр. Бачимо, які вже сережки. Почав, проходив я, почали там відпадати горішки. І вирішив зняти огляд, бо все потім не буде коли. Відпадати горішки почали десь. Ось бачимо, прихворіли, можливо, чи що, але там є горішки. Самий, поки що, самий лідер по всьому. Я вже багато разів казав, подивіться, які кластери, які розміри, які горішків. Ось, які горішки. Оце горіхи. І це на півдні України. Ну, не скажу, що це без поливу, тому що тут вирощуються саджанці, тут у нас зростає сіянці хурми, там у нас зростає інжир і попадає. Тут полив попадає, шедевром попадає. Але це все одно, як би там не було, по завязам. Подивіться, ось. Вся гілочка. Повністю в горіхах. Ось піднімаємо. Так, не кожна гілка так завантажена. Але. Ось, подивіться. Подивіться. Горіхи. Кругом горіхи. Вон горіхи. Ось, піднімаємо горіхи. І горілки не мілкі. Те, що я казав. І що мені подобається в багатьох. Виповненість. Тому що сьогодні я продивився деякі фундуки, скажу наперед, огляд хоч про шедеври буде. Ой, трапезунт там від одного відомого. Вони всередині пусті. Чомусь пусті, можливо, хвороби чи що. Але, ну, не було. На шедеврі нічого не спостерігалося. Я ж кажу, тут у нас саджанці, тут ось, о, їм везе трошки, тут у нас гранати. Трошки їм повезло, але й Боровський так само йому везе. Але він результат отримали ми тільки в цьому році гарний. Так що на півдні України для мене поки що шедевр. Багато деяких фундуків ми передивлялися, випробовуємо, вибраковуємо, які взагалі не показуємо. Показуємо Миколаївську, ми тільки показуємо, коли вона навіть і погані, але ми показуємо, але вони в якому сенсі погані. То ми раніше думали, що вони погані, тому що вони мілкі, там ще щось, але в них свої плюси в Миколаївській селекції. Ось, а зараз про фундук шедевр. Ви подивіться тільки, які на горіхи. Це бомби. О, відірвалися. Ну, я не знаю, як там хуцька бомба, що, і ще що. Вони поки що у нас ось тут всі на випробовуванні. Теж посаджені це от Ігоря Губіна. Це от Міші Стеця на Ведмежому. Там один, там інший посаджені. Ну, тримаються вони в наших умовах. Зараз ми підемо, зважимо, подивимося, що ми маємо. Зірвали ми ось такі кластери, три штуки. Там відпали у нас. Це зелені. І ось такий підсушений, чи з хворобами, чи що. Ну, зважимо їх окремо. Зелені і, ну, немає як. Вірте, не вірте, хочете, вірте. Але вимкнемо камеру, почистимо від плюски і потім будемо продовжувати. Так, підготувалися ми. Ну, відразу скажу, що хочу сказати. Ну, на рахунок того, от хтось там визначає сорти. Наприклад, по кріпленню, по срачці, чи як кажуть. От бачите, один сорт фундук, шедевр, має ось таку начебто приплюснуту місце кріплення срачку. Ось тут воно має ось таким як гострячком бугорком. Ну, не знаю я, як люди визначають, ось тут так само бугорком. Але це один і той самий, з одної плюски навіть, бачите. То, ну, не знаю, як визначати по цьому. Виповненість. Бачите? Бачимо. Виповненість горіха на відміну. Ну, я казав, там, да,
так присутній десь трошки полив. Ось. Сирий горіх. Сирий горіх. Зараз. Секунда. Трошки ми тормозимо. Сирий горіх. 4,96. Це горіх із подвійної плюски, де великі. 4,32. 4,22. 3,60. 4,47. Це те, що ми маємо сирий горіх. Сухий горіх. Підсушений. Там трошки підсушений він. 3,18. Одна була плюска на 5 чи на 6 горішків. 3,6. 3,8. Ну, бачимо, які результати. Я думаю, що це непоганий горіх при такої виповненості. Ну, має він свій горіховий смак. Як сказати, горіхи нічого особливого. Але радує те, що от сьогодні я знайшов там вебу ціни і брали на випробування. Я вже декілька років спостерігаю. Навіть розмір подобався, почав його розмножувати, але бачу, що не піде він. Тому що ну, горіх наполовину заповнює лише оболонку на півдні України. Будемо ще багато за якими спостерігати. Не робимо поспішних висновків. Так що працюємо далі. Спостерігаємо. Це наша миколаївська селекція. Щедрик, як ми називали, бачимо, Петро Максютинський там свій назвав щедриком, тому що від шедевра було, ну, поки просто буде, як миколаївська селекція. А ось наш пиріг, не знаю, теж, мабуть, там є, хтось назвав, а чи він мені подобається, ось, подивіться, яка в нього прикольна плюска, така розвернута в нього плюска, він має її. Ось таку розкриту таку плюску, як корону. Ось яскравий приск. І непоганий горіх. І, як завжди, миколаївський непоганий випад. Але то все інше, то інші вже огляди. Зараз ми закінчуємо на своїх шедеврах, на тому, що почали. Показуємо знову своє завантаження, свої горішки. Не свої горішки, а горішки шедевра. Свої горішки ми не показуємо. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Все буде добре. І в нас, і в Україні. Коли кожен буде займатися своєю справою. І робити те, що вміє. Найкраще. Тоді він буде приносити користь. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.